Сімейні радники – спільна ініціатива Мін'юсту, системи безоплатної правової допомоги та громадськості, спрямована на забезпечення захисту прав громадян у сфері сімейного права. Першим сімейним радником у Миколаєві стала Катерина Мутієва, за фахом – жінка-юрист. Каже, у справах, які стосуються родини, люди неохоче довіряють посадовим особам. Саме як сімейна радниця, мій основний обов'язок полягає не в консультуванні, а в тому, щоб поговорити з людиною, розкрити її і перенаправити туди, де їй дійсно допоможуть. Щоб стати сімейними радниками, громадяни проходять спеціальну підготовку. Співпрацюватимуть із юристами, державними виконавчими службами, соцзахистом, поліцією та психологами. По суті, я просто небайдужа громадська активістка. І неважливо, чи я юрист, чи я психолог. Я маю бути десь трошки юристом, десь трошки психологом, десь трошки проконсультувати, десь трошки вислухати людину. На презентацію ініціативи прийшла Жанна Курченко. Вона клієнтка Центру безоплатної правової допомоги. Після розлучення із чоловіком намагається отримати від нього борг по аліментах. На сьогодні це 56 тисяч гривень. За 2 роки відбулось 26 судових засідань в їх справі. Мама, виходить, робить все, а тато нічого, тому що після розлучення є заборгованість 56 тисяч. Він розуміє, що є проблемка, і починає платити аліменти. А заборгованість, каже, та по 100 гривень згідно із законом. Жанна каже, сімейні радники потрібні, адже не кожен знає, куди звернутися по допомогу. Знаєте, я ніби як маленька, але сильна жінка. Тобто, якщо я пройшла 25 сусідів, 26, я ще 30 прийду. Для мене це не було проблемою, але не всі такі, як я. Миколаїв став 4-м містом, де працюватиме сімейний радник, після Києва, Одеси та Львова. Прийматиме відвідувачів Катерина Мутієва щосереди з 9 до 12 години у 2-му Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.